Воєнний стан – це не оголошення війни, а зміна правового режиму в країні. З метою належного врегулювання дій військового командування. Експерти кажуть, боятися нічого. Необхідно лише знати, в чому саме полягає зміна звичного життя. В законі України вказано, воєнний стан вводиться указом президента та затверджується Верховною Радою упродовж 2 днів з моменту звернення. Після чого про це негайно оголошують засоби масової інформації. В указі неодмінно мають бути зазначені межі території, на якій вводиться воєнний стан, та термін його дії. Дуже багато буде обмежень. Люди повинні це розуміти. Органи державної влади будуть наділені повноваженнями, які вони в такий час не мають, в мирний час. Тобто там обмеження і будуть надані права перевіряти автомобілі, зупиняти. Буде обмежено і певне пересування, буде можливе введення комендантська година, і відповідно тут треба дотримуватись того, бо людина сама собі буде створювати проблеми. Також заборонять проведення виборів, референдумів, страйків та внесення змін до Конституції. Натомість, згідно з мобілізованим планом, можуть ввести трудову повинність для працездатних осіб та квартирну повинність для поселення військовослужбовців чи переселенців. Для оборонних робіт, можливо, там, так як маріупольці, ви знаєте, коли там була загроза захоплення Маріуполя, то люди зорганізувалися, вони добровільно там, а тут будуть організовані ці роботи при необхідності. Мешканці міста до питання введення воєнного стану відносяться з обережністю, бо не кожен знає, що це таке. Кажуть, краще від нього не стане. Реально, я до кінця не розбираюся, що тоді міняється в житті країни, якщо вводиться воєнний стан. Якби я знав дійсно по пунктах, що має відбутися, тоді, можливо, я би сказав, що потрібно. Воєнний стан, ну, мені здається, що це вже крайній такий, крайній захід, а треба використати всі можливі варіанти, щоб не загострювати ситуацію конфлікту, тому що ну, дуже вже все далеко зайшло, дуже люди. Люди просто вже бояться розвитку от тих подій, які зараз ми всі переживаємо. Люди хочуть миру. Ну, воєнний стан, бачите, воно зараз вести то не дуже добре, тому що то ж війна йде на Донецькій, Луганській областях, якщо вести війська, то я вважаю, що це неможливо зараз. Просто офіційно визнають, що дійсно в Україні ведеться війна. Офіційно. Звичайно, що це дуже погана буде ситуація. Ну і звичайно, що проти. Ну, можна би було вести, але не на користь людям. Я думаю, що літаки вже заправлені вищих посадовців, такі як ми, залишимося тут. Однак за Конституцією України фундаментальні права людини, такі як право на життя, на повагу до гідності, на житло, на свободу та рівність перед законом, навіть за умови воєнного стану, ніхто не обмежить. Тому, каже Олександр Варакута, причин для паніки немає. Паніка, вона постійно дестабілізується. І ворог наш – це одна із технологій – посіяти паніку. Бо паніка на 60% підриває боєздатних військ і взагалі боєздатність народу якогось, паніка. Чи зміниться ситуація кардинально за умови введення воєнного стану, експерти стверджувати не поспішають. Однак переконують, боятися його не варто, адже мета зміни правового режиму – максимальна мобілізація зусиль, аби здолати ворога та зберегти країну.